Юлія з колегами була на роботі, коли ворожий дрон «Камікадзе» поцілив по управлінню соцзахисту населення Нікопольської РВА. І тільки почула дуже сильний взрив, дуже свист, дуже було громко. І вже скло посипалося мені отак з вікна в обличчя. Коли ми вже були в коридорі, вже ж пройшло осознання того, що я попала під обстріл, і пекло в голові, і я почула, як щось по обличчі текло. Жінка каже, вижила дивом. Вона отримала легкі осколкові поранення. Ділиться, тривожність після прильоту загострилась. Ну, як десь бахне, то так зжимається. От я вдома замітила, що в мене зуби почали так скріпляються. Саме після цього випадку? Так, так. Ну, це після цього випадку, бо це дуже близько було, скільки ж тут 10 метрів. Жінки власноруч розгрібали завали після чергового російського терору. Начальниця управління соцзахисту каже, у двоповерховій будівлі не лишилося жодного вцілілого вікна чи кабінету. Це мій кабінет, ну він вже, можна сказати, що непридатний. Я в ньому працювати не можу, все протікає, стеля тече, вікон нема. А сама гільза, така здорова від снаряду, лежала на... Пробила шифер і просто впала на другому поверсі на потолок. Полезу ножа. Вже ходити тут пішки ми давно не ходимо. На жаль, це нереально. Сюди не кожен таксі вже їздить. Прибережжя – це вже як зона відчуження, кажуть місцеві. Побачити автівки, а то й людей на вулиці – рідкість, бо ж окупанти атакують зненацька. Жителі скаржаться, бити вже немає по чому. Усі будинки зруйновані. Окон нету. І там і криші, от, коли були дощі, текло, ну що зробиш? Дали мені клейонку і окна, я закрила ДВП. І косвенно напряму попадала. 2, 3, 4, 5. Рядом сусіди взагалі. Тяжело, ну, держимося. Що заставляє вас, що не дає падати духом? Віра. Надежда, віра. За півтора року щоденних обстрілів окупанти б'ють по мирних Нікопольщини усіма видами озброєння – артилерією, ракетами, дронами. За добу росіяни можуть атакувати майже за 20 разів. Тобто ми тут бачили і міномети, і ствольну артилерію, і реактивну артилерію. Ми бачили тут шахеди, С-300 були, і ФПВ «Камікадзе» є. Все це застосовується. Нещодавно з'явилась така новела – це ФПВ «Камікадзе» з камерами, які бачать вночі. Та попри постійну загрозу, на Нікопольщині лишаються люди. Саме тому фахівці соцзахисту працюють попри все, бо ж відчувають неабияку відповідальність. Як це в першу чергу призначення виплат переселенцям, вагітнім дівчатам нашим, допомога на діток, сім'ям з дітьми, інвалідністю, да. Малозабезпечені, це наше оздоровлення діток. Ну, в общем, питань дуже багато вирішуємо. І нині, прибравши скло з кабінетів, затуливши вікна ОСБ та плівкою, йдуть на роботу, аби допомагати людям. На вулиці ще не прибирали, бо поки страшновато, а в кабінетах потрошки повигрібали скло. І будемо далі працювати. Ну, у нас нема виходу, тут Нікополі триває життя, так само народжуються діти. Ксенія Семененко, Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».